У Сумській області діє 4 заклади Державної кримінально-виконавчої служби – Сумський слідчий ізолятор, Роменська та Сумська виправні колонії та Конотопський виправний центр. Громадський контроль над роботою установ здійснює обласна спостережна комісія. Перше засідання у 2019 році проводять на початку березня. На порядку денному 4 питання. Перше – проведення почергового богослужіння у виправних закладах, аби ув'язнені і засуджені мали можливість спілкуватися із представниками Православної церкви України. Із відповідним запитом звернувся депутат обласної ради Родіон Дученко. Бачення спостережної комісії якраз і полягає в тому, щоб збалансувати, надати можливість доступу будь-яких християнських релігійних церков і не робити пріоритет на когось із них. Тому, безумовно, ваше звернення, на мою думку, є сьогодні таким, яке є на часі. Звернення підтримують одноголосно. Наступне питання – якість надання медичних послуг. Завдяки співпраці установ виконання покарань за органами охорони здоров'я у 2018-му знизився рівень смертності ув'язнених та показники захворюваності на туберкульоз. Але лишається низка проблем. От, наприклад, статистика. Роменська виправна колонія 56 потребує лікаря-терапевта. Сумська ВК 116 – завідувача медчастиною лікарів, терапевта, психіатра, фтизіатра, фармацевта. Сумська міська медична частина СІЗО – лікар-терапевт, психіатр, фтизіатр, фельдшер. Окремо хочу зупинитися на державній установі Конотопський ВК номер 130, в якому взагалі відсутній фельдшер. Відповідно до законодавства, медичний працівник зобов'язаний щоденно відвідувати осіб в штрафних приміщеннях, знімати контрольні проби зі страв тричі на день, оглядати новоприбулих, надавати першу лікарську допомогу, оглядати після звільнення з карцеру та надання допуску на роботу. Лікарі Конотопської ЦРЛ та станції швидкої допомоги не вдають довідки медичного обстеження засуджених, які поміщаються в ЄЗО за порушення умов тримання в установі. Добре, що поки що ще працює швидка допомога, яка надає відповідні послуги. Таким чином, можемо зауважити, що Міністерство юстиції передбачило у своїх нормативних документах обов'язки медичного працівника, але, на жаль, не вводить посаду медичного працівника в виправному центрі. З нашими попередніми аналітичними даними, вважаємо такі основні проблемні питання в установах Сумської області з даного питання. Перше – це неукомплектованість або слабка укомплектованість штату, низька професійна підготовка медпрацівників, незадовільне матеріально-технічне забезпечення медичних частин установ. До речі, це питання активно розглядалося на колегії прокуратури Сумської області, де були фотоматеріали, в яких умовах інколи, це навіть не можна назвати слово, лікують ув'язнених. Відсутність у штатному розписі медичних частин вузькопрофільних спеціалістів, відсутність прийому на баланс філії медичного обладнання, оренди приміщення медичних частин, отримання ліцензії на проводження господарської діяльності з медичної практики. Неналежний відомчий контроль філії за якістю надання медичної допомоги особам, які взяті під варту та засуджені. Слабка організація проведення первинних та профілактичних медичних оглядів засуджених. При цьому співпраця з районними адміністраціями є досить ефективною. Минулоріч залучення фінансів з районів дало змогу суттєво поліпшити матеріально-технічний стан установ Державної кримінально-виконавчої служби області. Обласна державна адміністрація не стоїть у стороні тих проблемних питань, які виникають в установах, а їх дуже багато. Тому за підтримки обласної державної адміністрації з районних бюджетів було виділено майже 2 мільйони 700 тисяч. Це мільйон було виділено в Сумський слідчий ізолятор, 700 тисяч було виділено в Сумську виправну колонію номер 116, 300 тисяч – Роменській виправній колонії і 100 тисяч – Конотопський виправний центр номер 130. Тому це дало змогу покращити матеріальну базу, виховний процес засудженими і покращити умови відбування покарання засуджених, так і умови проходження служби співробітників, які проходять службу установ виконання покарання. Із серпня 2018 року у Сумській області розпочала роботу філія державної установи Центр охорони здоров'я кримінально-виконавчої служби України. Фахівці цієї установи опікуються медичним забезпеченням ув'язнених. На даному етапі роботи філії ми маємо фінансування, яке дало нам можливість забезпечити медикаментами ув'язнених. Отримуємо зі складу Центру охорони здоров'я обладнання. Поступово до нас прибуває аналізатори, зараз прибули на черзі устаткування.
Але відкритим питання станеться з ремонту медичних частин. Так як ми орендуємо приміщення, ми не маємо права робити, та і в принципі у нас не закладена така частина фінансування, як на ремонт. Косметичний, так. Де більшість медичних частин потребують капітального ремонту. Для підвищення рівня надання медичних послуг ув'язненим та засудженим можна залучати не лише бюджетні кошти, наголошують члени спостережної ради. Є дуже серйозні проблеми, пов'язані із наданням ефективної медичної допомоги засудженим та особам, взятим під варту в пенітенціарних установах області. Ми про це говорили і в минулому році, у тому числі на міжвідомчій нараді. Вже і цього року провели міжвідомчу нараду, розробили ряд заходів. Я думаю, що їх виконання певною мірою посприяє вирішенню тих чи інших питань. Але, знову ж таки, враховуючи, що тут присутні і голови спостережних комісій місцевих, які безпосередньо мають опікуватися питаннями забезпечення організації громадського контролю у тих чи інших виправних установах, то хотілося б звернути увагу на те, що потрібно більш активно використовувати ті повноваження, які вам надані діючим законодавством, зокрема постановою КМУ. Чітко визначено про те, що для реалізації тих повноважень маєте право звертатися до громадських благодійних правозахисних організацій. Після детального обговорення проблем медичного забезпечення у кожному з закладів члени спостережної комісії формують рекомендації для адміністрації виправних установ та формують проект рішення. Ввести посаду медичного працівника державні установи Конотопський виправний центр номер 130, оскільки за відсутності посади медпрацівника проходження засудженим медичного обстеження при допуску до роботи не є безкоштовним. Налагодити взаємодію та співпрацю з Конотопською ЦРЛ та станцією швидкої допомоги щодо видачі довідок медичного обстеження засудженим, які направляються в ДІЗО за порушення умов утримання. Вирішити проблемні питання установ виконання покарань Сумської області, пов'язаних з недостатньою кількістю медпрацівників, використанням застарілого обладнання, недостатнім забезпеченням медичними препаратами. Керівники спостережних комісій, які діють у Сумах, Конотопі і Ромнах, отримують грамоти обласного управління взаємодії з правоохоронними органами. За високий професіоналізм, старанність, сумлінну організацію та здійснення громадського контролю за дотриманням основних свобод і законних інтересів засуджених. Тарас Павлович. Дякую.